Всім привіт, я Валерій Іванова. Зараз ви побачите наш новий відеоблог. Обов'язково лайкайте, підписуйтесь. А якщо у вас є бажання і натхнення підтримати нашу невеличку команду фінансово, обов'язково натискайте кнопку донат. Привіт, я Валерій Іванова, і зараз я познайомлю вас з людиною, яка передбачає майбутнє. Я серйозно. Розумію, що ви скептично налаштовані, але жодних сумнівів бути не може. Це дар. Обдарована неймовірними здібностями людина, народний депутат України Максим Єфімов. Передбачає майбутнє на 100 зі 100%. Можете починати швидко шукати контакти депутата і запитувати, чи продасте ви вигідну дачу, де ви зустрінете своє кохання, чи ще щось, що вас там цікавить. Бо ось як він вдало передбачив долю цього дорогого бізнес-центру на схилах Києва. Це той самий виставковий центр парковий на 20 тисяч квадратних метрів з вертолітним майданчиком на даху. Це такий справжній символ корупції. Типу як золотий батон, тільки лакшері-центр. На землі, яка не мала б взагалі бути забудована, бо це спадщина ЮНЕСКО. Коротше, в об'єкту є всі атрибути провладного жлобства. За версією прокуратури, він був побудований на гроші, які Янукович і Ко вкрали у держави. І всі у владі, кому не лінь, а тріпатися їм було дуже не лінь, піарились на тому, що повернули державі об'єкт. Він уже рішенням прокуратури і є в державній власності. За версією екс-генпрокурора Луценка, фінальна стадія повернення паркового державі була ще 3 роки тому. Тобто вертолітний майданчик Януковича, побудований на вкрадені у держави кошти, тепер власність держави. Що логічно, якби це не була брехня. Так, це брехня, бо парковий не переходив у власність державі. Його лише віддали в управління державному агентству на час розслідування. А потім і це скасували. Боротьбу з державою за цей об'єкт почав вести його власник. І ні, це вже не Янукович і Ко. Це новий власник. Спершу фірму, яка володіє парковим, переписали на торгового представника Сергія з Німеччини. Довірену людину нардепа Максима Єфімова. Сергій настільки неефективний власник, що не пригадав, що купив об'єкт оціночною вартістю в мільйони. Ну і, звичайно, заробітки торгового представника українського заводу Єфімова дають можливість купити його. Ні, не дають. А коли ми це з'ясували, Максим Єфімов щось довго розказував нам про лайно. Ну, там же стільки говна, извините за вираження, в цьому процесі. У мене якоїсь длинної історії з бородою і различного роду слухів, различного роду, називаємо так, кавичках какашек, не імею. І запевняв, що Сергій не фіктар. Розповідав маячню про те, що він планує викупити об'єкт у держави, коли він буде конфіскований, хоча вже на той час заплатив за нього гроші людям Януковича. Ну і все в такому дусі. Рік тому, коли він давав нам інтерв'ю, ми й гадки не мали, що Єфімов просто намагався приховати небесний дар передбачення від жорсткого навколишнього світу. Лучше, якщо вдасться зробити з нього, ну, очистити його від долгов, і його, можливо, буде викупити у государства. Тому тоді це цікаво. І от одразу після того, як власником став Єфімов, судами і правоохоронними органами почали відбуватись якісь дива. Спочатку суддя господарського суду Києва раптом видає ухвалу, якою забороняє державі керувати об'єктом і передає назад фірмі, власником якої є довірена особа Єфімова. Навіть не знали об этой ухвалі, о її существуванні, о том, що когда-либо состоялся какой-либо суд, комунальне предприятие і АРМА в тому числі навіть не були уведомлені. Наступного ж дня Єфімов переписує об'єкт на свою маму. Мамі просто все одно більше довіряєш, ніж торговому представнику свого заводу. Як чоловік, який хоче вкладати і в імідж, і в економіку своєї країни, я вважаю цей проект цікавим і перспективним. Бенефіціаром даного бізнесу виступила моя мама, Любов Єфімова. І ось на початку вересня суд взагалі зняв арешт з об'єкту. Причому одною з причин була позиція прокурора, який зазначив, що актуальність накладення арешту на даний час вже втрачена. Втрачена. Ну так, до цього була 5 років, а от як власником став Максим Єфімов –
втратилась. А скаргу на арешт об'єкту подала не фірма-власник, а інша – Red Point Finance, яка нібито дала кредит ще у 2013 році фірмі-власнику центру «Амадеус» під заставу Паркового. Але є невеличкий нюанс. Цієї фірми у 2013 році не існувало. Вона була зареєстрована тільки у 2016-му. Але ані суддів, ані прокурорів це ані краплі не збентежило. І вони задовольнили позов неіснуючого кредитора. Ухвала оскарженню не підлягає. Єдина причина, за якою можна викласти мільйони за актив, що переданий в управління державі і має бути конфіскований на її користь, якщо ти 100% знаєш про те, що прокурори раптом скажуть, необхідність його арештовувати відпала. Судді будуть штампувати ухвали про скасування арешту, і в результаті центр опиниться у твоїй власності вже без отого лайна, як, власне, і вийшло. А знати це можна з двох причин. Максим Єфімов знав, як домовитись з суддями та або прокурорами, або він передбачає майбутнє. І якщо Максим Єфімов не схематозник, то він має неймовірний дар передбачення. Він віщун, як Ванга, тільки круче.